нам надзвичайно важлива допомога наших міжнародних партнерів. Чітко зараз засвідчено, це зафіксовано в бюджеті Сполучених Штатів Америки, що 300 мільйонів доларів буде надано у формі допомоги прямої міжурядової, між урядом Сполучених Штатів Америки та урядом України. Ця допомога буде розподілятися на підставі рішень об'єднаного координаційного комітету, який був створений разом за участю представників українського уряду, а саме Міністерства оборони. Туди входять також Сполучені Штати Америки, представлені їхнім послом в Україні Джефрі Паєтом, входить також посол Великобританії, входить посол Литви та посол Канади. Нещодавно, а саме 16 грудня, відбулося чергове засідання об'єднаного координаційного комітету, на якому було запропоновано бачення розподілу 300 мільйонів доларів у формі військової допомоги, яка буде надана Україні. Напевно, вперше, можливо, з початку російської агресії ми побачили досить високотехнологічні речі, які будуть передаватися Україні. Це і артилерійські радари, це і засоби зв'язку, які дозволять нам сьогодні в повному обсязі забезпечити ті підрозділи, які сьогодні знаходяться поряд з лінією демаркації, лінією зіткнення Донецької та Луганської області. І це, напевно, перший крок, такий потужний, де ми бачимо допомогу Сполучених Штатів Америки.